У нас в студії Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Добрий вечір. Вітаю. Давайте поговоримо про... Почнемо з енергетики. Ця ситуація, яка була на цьому тижні, коли Україна звернулась до Білорусі за аварійною допомогою з електрики. Зараз говорять про те, що нібито одна компанія вже виграла контракт на постачання електрики з Білорусі. Що ситуація? Чи можемо ми пройти опалювальний сезон без Білорусі, без електрики з цієї країни? Не тільки з Білорусі, а й з Росії. На жаль, ми вже не можемо пройти опалювальний сезон. Насправді, відновлення імпорту з Білорусі, а відновлення імпорту з Росії – це питання часу, це вирок енергетичній, економічній політиці Зеленського. От вони 2 роки робили все, щоб просто знищити енергонезалежність країни і повернути нас у залежність до Кремля. І, на жаль, вони цього добилися, Зеленський і своїм партнером Коломойським. Подивіться, Приватбанк американці не дали віддати, щоб Зеленський віддав Коломойському. Так Зеленський віддав Коломойському державну компанію «Центренерго», яка до 2019 року була прибуткова. А сьогодні майже 30 блоків із 50 «Центренерго» стоять, тому що немає вугілля. Зараз Зеленський, ми бачимо, вже чергову аферу провертають в інтересах свого партнера Коломойського. Це віддати йому 3,5 мільярди кубів газу по $1000. Да? І потім вже продати. Нам же «Нафтогазу» Коломойський продасть цей газ. Тобто це грабіж чистий, корупція на енергоринку. До речі, ви можете пояснити цю залежність, якщо вона дійсно існує, між Зеленським і Коломойським? Чому? Чому? Я думаю, це пояснило нещодавне розслідування «Pandora Papers». 600 міжнародних журналістів провели розслідування і показали, що Зеленський на своїй компанії отримав від Коломойського як мінімум встановлено 45 мільйонів євро, а думаю, що реально значно більше. І міжнародні журналісти підозрюють, що це відмиті гроші з Приватбанку. Я думаю, що ці підозри мають дуже обґрунтовані підстави. Тому що ми жодного спростування не бачили, крім заяв самого Зеленського про те, що він не відмивав гроші. Покажіть мені вбивцю, який скаже, що він убив. Покажіть мені гвалтівника, який скаже, що він зґвалтував. Звичайно, він казатиме, не гвалтував, не вбивав і не відмивав. Але для цього докази покажіть. Звідки отримали гроші від Коломойського? За що? Куди потратили? Скільки заплатили податків в Україні? Де купили нерухомість? В Україні чи за кордоном? А насправді це відповідь на питання, чому Коломойський досі за 3 роки президентства Зеленського ні одного вкраденого долара із Приватбанку не вернув. Тому що вони партньори. Тому що як тільки в Коломойського почнуться проблеми тут, в Україні, бо насправді сьогодні це єдине місце, де він ховається від правосуддя. Його ФБР по всьому світу розслідує. І сьогодні Зеленський фактично Коломойського ховає в Україні від правосуддя. І палець о палець не вдарили, щоб вернути 5 мільярдів доларів, які вкрали в українців з привату. Більше того, сьогодні хочуть йому віддати, вкрасти в українців 3,5 мільярди кубів газу. Я не маю офіційної інформації, а неофіційно вже навіть говорять нібито, що вже цей договір підписаний з боку «Нафтогазу». Але, повторюсь, ми не маємо офіційного підтвердження цієї інформації. Якщо це відбудеться... А як це позначиться на нас всіх? Як позначиться? На наших платіжках. Ми отримаємо платіжки. Коломойський і Зеленський допомагає Коломойському, щоб той гроші клав в власну кишеню і витягують із кишень українців. Це грабіж, це чиста корупція. Це має бути предметом розслідування. Як мінімум, тимчасова слідча комісія в парламенті, антикорупційне бюро, всі правоохоронні органи. Ну, слухайте, нам розказують, нас не вистачає газу, у нас пусті склади вугілля. Ми тратимо мільярди народних грошей, щоб купити газ за кордоном, а Коломойському віддають безплатно 3,5 мільярди кубів, тільки за те, що він партнер Зеленського президента. Тільки за те, що вони разом десь там гроші виводили в офшори. А чому українці мають платити за їхню корупцію? Якщо ви між собою партнери, так за свій счет і вирішуйте свої проблеми. А чого ви за рахунок українців і української енергонезалежності? Чому ми маємо тратити, добили власну енергосистему, тепер маємо в Білорусі, маленької Білорусі, і ми не можемо прожити без білоруської електрики? Ну це нонсенс. Я хочу нагадати, у 2019 році, до того, як Зеленський і Коломойський, а можливо навпаки, коли Коломойський і Зеленський прийшли до влади, Україна продала на експорт електроенергії 600 мільйонів доларів. Ми заробляли
Мільярди на експорті нашої електроенергії. За два роки хазяйнювання цих шерочкою з машерочкою, бені і зелі, виявилося, що ми не можемо самі себе забезпечити, не кажучи вже про те, щоб продавати на експорт і заробляти валюту. Ми тепер тратимо валюту, щоб купити електроенергію в Білорусі чи в Росії. В той самий час уряд запевняє нас всіх, що тарифи не зміняться, платіжки не зміняться. І ця сума, яка там буде вказана і вказана зараз, 7,96 без транспортування для громадян і 13 з чимось там без транспортування для бюджетних установ, воно буде триматися і ніхто нічого не змінить. Ви в це вірите? Ні? Якби Україна повністю себе забезпечувала електроенергією, вугіллям, газом, да, якби ми не купували його і імпорт за кордоном за мільярди доларів, можна було повірити заявам і Зеленського, і Шмигаля, що вони можуть контролювати ціни. Хоча навіть якби Україна повністю себе забезпечувала, як в ринковій економіці президент чи прем'єр може контролювати ціни? Коли це ринок, попит і пропозиція. Але ми купуємо імпорт. Хто нам безплатно дасть, наприклад, у Європі газ? Або за 100 доларів, коли він коштує 1000? Ніхто не дасть. Зараз зверніть увагу, міністр енергетики на годині запитань до уряду в парламенті заявляє, що якщо немає вугілля на станціях, вони будуть топити газом станції, щоб виробляти електрику. Але ж ціна вугілля 300 доларів за тонну, а ціна газу 1000 доларів за тонну. Тобто ціна росте, виготовлення електрики. Хто за це заплатить? Вони кажуть, що ми не заплатимо. А хто тоді заплатить? Вони перекладуть це на промисловців. А промисловці хіба це не ті ж люди? Там мільйони людей працюють. У них росте собі вартість продукції. Вони просто збанкрутують і закриються через дорогі послуги. І все. Тобто це політика нинішньої влади, це політика поразки і повернення до повної залежності від Кремля. Тепер ми вимушені просити в Путіна, просити в Лукашенка. А Лукашенко і Путін – це твін-твікс, чи як, то помните, шоколадки були. Це близнеці-браття. Що Путін скаже Лукашенку, то їй дасть. Сьогодні дають, а завтра не дадуть. Або поставлять умову через якісь офшорні прокладки, як зараз намагаються це зробити. Ми зараз нічого не можемо зробити самостійно, тільки нам треба чекати, які будуть забаганки в Росії і Білорусі. У нас альтернативи немає, окрім цього шляху? Зараз на цей опалювальний сезон ні. Альтернативи, на превеликий жаль, немає. Ми не можемо без імпорту вижити. Тому що вони просто добили. Замість того, щоб запасатися вугіллям, замість того, щоб створювати умови і повністю себе забезпечити, уряд Зеленського, парламент Зеленського, коли в 2019 році змінили закони, запустили сюди російську електрику, що вони зробили? Найбільший злочин, вони нас відірвали від об'єднання з європейською енергетичною системою. По плану, по закону по енергоринку, ми за 5 років мали в 2022 році, ми вже повинні були бути об'єднані з європейською енергетичною системою. Від цього виграли всі українські споживачі. Тому що це конкуренція, це антимонопольне законодавство, це прозорі європейські правила, там, де вже не буде ніякої корупції і ручного управління. От коли вони внесли зміни про ринок електроенергії, закон, і відновили імпорт російської електроенергії, вони нас відірвали від цього об'єднання, тому що там головна умова була, ми маємо автономно діяти від колишньої енергетичної системи Радянського Союзу. Оце перший їхній злочин. Другий злочин. Це ж очевидно, що для Росії енергоносії, як «Конгаз» у Німеччині, вони, Меркель, дуже хотіла «Північний потік-2». Ну, отримала «Північний потік», що Путін кранік перекрив перед виборами, ціни на газ виросли, і вони не вибрали блок Меркель-німці до влади. Для Росії електрика і газ, і вугілля. Зараз вони блокують поставки вугілля в Україну із Казахстана. Через Росію ми не можемо, купивши в Казахстані вугілля енергетичне, ми не можемо його привезти. Тому що Росія нам сьогодні влаштовує фактично енергетичну блокаду і заганяє, як ото мисливці вовків заганяють на флажки. Отак сьогодні нас, Росія, Путін разом із Зеленським, через їхню абсолютно дебільну, корумповану політику, вони нас разом заганяють назад до Кремля. Ми цей опалювальний сезон, якщо пройдемо, слава Богу, да, то не завдяки Зеленському і його уряду, а всупереч всьому тому, що вони робили для того, щоб Україна повністю втратила енергонезалежність. Ми будемо сподіватися, що ми все ж таки не до кінця відірвалися від європейського об'єднання енергетичного, і в лютому ми пройдемо ті випробування, які потрібні для цього
той самий режим «Острів», якщо я не помиляюсь. Але а чому так відбулося? Я маю на увазі непрофесіоналізм. От, зокрема, ви намагались допомогти Шмигалю, Зеленському, пояснити? Два роки в кожному ефірі, і на прямому, і на всіх каналах, куди звали, два роки, як вода і вступ. Так чому цього не відбувається? Ручне управління і корупція. Тому що вони на цьому заробляють. Партнер Зеленського, Коломойський, на цьому заробляє. Він будує на державній компанії «Центренерго» свій власний бізнес. І добиваючи усю енергетику. Вони заробляють, вони кишені набивають. Вони просто... А як же обіцянки Зеленського про нову політику, про нові обличчя, про нові стандарти? Обіцянка – цяцянка, дураку радість. Ми ж бачимо, що реальність зовсім інша, ніж були обіцянки. Були обіцянки подолання бідності. Подивіться останні опитування КМІСу. 90% українців стали жити бідніше. Коли людей спитали, чому, як ви вважаєте, які причини, що ви стали жити бідніше? Все ж таки 56. 56 – це зараз опитування було в іншої соціологічної контори, а КМІС у 90. Так от, коли цих людей спитали, чому ви стали жити гірше? Із них 44% сказали, що головна причина того, що вони стали жити гірше, це корупція влади. А 33% опитаних сказали, що головна причина, чому вони стали жити гірше, тому що некомпетентність і непрофесіоналізм влади. Тобто майже 80% українців. Люди зрозуміли? Безумовно. 80% українців дали вирок цій владі. Вони сказали, що вони стали жити гірше, тому що країною керують корумповані, аморальні ідіоти, які крадуть навіть на тому, що кисню в лікарнях немає. Вони хваляться, що вони зараз виділяють гроші на кисень. Де ви були півроку тому? Де ви рік назад були? Рік назад ви з коронавірусного фонду вкрали гроші, перевели їх у дорожній фонд. Бо звідти легше красти на откатах. Навколо Зеленського і фірми Коломойського мільярдерами поставали на цьому так званому великому будівництві. Он нещодавно було розслідування «Української правди», які розклали на молекули і на атоми, скільки нових мільярдерів і олігархів стало при Зеленському на цьому так званому дорожньому будівництві великому, а насправді на величезній корупції. Подивіться, два тижні тому відбулася приватизація більшовика в центрі Києва, колишній завод, 36 гектарів землі. І журналісти «Української правди», і журналісти «Київпост» провели розслідування. Те, що нам видавали за приклад великої приватизації, насправді це приклад великої корупції і великої корупційної прихватизації. Тому що продали за копійки в центрі Києва величезний кусок землі, за який до бюджету можна було виручити мінімум мільярд доларів. Мільярд доларів украли, просто взяли і вкрали. А потім питаємо, звідки слуги получають у конвертах десятки тисяч доларів кожен місяць зарплати. Он звідки получають. Із великої корупції, із великого крадівництва на дорогах, із енергетики. Коли свою добили, щоб набити кишені Коломойському і Зеленському, а тепер купуємо імпорт. Дивіться. Це найбільш корумпована влада за всю історію України. Якщо зараз люди говорять про те, що погіршилось і їх фінансове становище, і вони так дійсно називають некомпетентність і високий рівень корупції як головні причини цього, то чи буде наступний крок? Що буде наступним, коли люди спочатку фіксують, але потім, як мені здається, вони потребують якогось вирішення цієї ситуації? Я думаю, що вирішення ситуації одне – це дострокові, як мінімум, парламентські вибори. Тому що сьогодні рейтинг довіри до парламенту 3%, а найголовніше – це самий корумпований парламент. 200 депутатів від партії влади получають у конвертах десятки, сотні тисяч доларів. Яка має бути ще причина для розпуску цього парламенту? Як мінімум офіційне підтвердження цього слідчими органами? Офіційне підтвердження він уже давав. Народний депутат Поляков закінчилось тим, що його вбили. Сьогодні він лежить на кладбищі. Я вважаю, що його вбили, тому що він був свідком корупції влади. Я вважаю, що іншим депутатам, які зараз роблять заяви і свідчать про корупцію влади, загрожує небезпека їхньому життю. І Лєросу, і Скороход, і там ще деякі є, які пишуть. Ця влада, якщо вони можуть Чауса викрати в Молдові, для чого, питається, викрадали, да? Для того, щоб компромат збирати на Порошенка. Нашли, заради чого викрадати, коли могли б в офіційний спосіб отримати. А вони порушують закони. Вони
вони порушують стосунки з Молдовією. Вони вчиняють злочин заради політичної доцільності. То чому вони не можуть убити своїх опонентів, які свідчать про їхню корупцію? Чому Трухінон, третій місяць народний депутат Трухін, п'яний від «Слуги народу» на Бориспільській трасі, вчинив ДТП, 6 постраждалих, 2 дітей. По сьогоднішній день не опитали цього п'яну морду депутатську, тому що в нього значок від «Слуги народу». І Зеленський у Трускавці розказує, та що ви спрашуєте, ну там же ніхто не погиб. Понімаєте, це треба, щоб хтось загинув, і виявляється, тоді вони будуть відповідати. Uh-huh. Я, до речі, недавно бачив повідомлення, один із постраждалих, якийсь там футбольний арбітр, італієць, він не може ходити. В результаті цієї ДТП, яка була вчинена за участю депутата від «Слуги народу», він отримав травми, що він не ходить. Так хіба це не причина для того, щоб тюрму посадити п'яну депутатську морду? А його не сажають у тюрму, тому що його покриває Зеленський. І міністр Аваков вже повідомляв, що як мінімум 5 депутатів «Слуги народу» були зловлені поліцейськими п'яними. Ви чули хоч по одному, що забрали хоча б права? Я вже не кажу за те, щоб тюрму посадили. Тому що Зеленський, який розказував, що всі будуть жити по закону, в реальності виявило, що друзям безпреділ і все, що завгодно. А ворогам закон і фальсифіковані кримінальні справи. Пане Олеже, про дострокові парламентські вибори я ще спитаю. Чи будете ви балотуватись на дострокових виборах по округу Антона Полякова? Ні, звичайно. 206-й, до вибори? Ні. Ми там балотуватися, я особисто не буду. Зараз ще братиме участь наша партія в цих виборах, теж будемо думати. Чому? Я вважаю, що от останні вибори на Черкащині, на Херсонщині, на Франківщині, мої вибори рік тому показали, що виборів немає. Влада фальсифікує, адмінресурс, зловживання, використання правоохоронних органів, підкуп масштабний. Тобто це перетворилося в профанацію, а не в вибори. В такому випадку вся соціологія показує, що радикальна партія буде в наступному парламенті, тому я буду, наша партія буде балотуватися на наступних загальнонаціональних виборах. Ми прийдемо до парламенту, і я гарантую Зеленському, що ми створимо в парламенті коаліцію імпічменту. І почнемо і закінчимо з очевидним результатом. Відправимо Зеленського в імпічмент за порушення Конституції і законів. Олег Валерійович, чи не стаєте ви зараз на шлях Зеленського, даючи обіцянки, які не зможете виконати? А чому ми не зможемо їх виконати? Тому що закон про імпічмент, він так виписаний таким чином, що його виконати неможливо. Ми змінимо закон. Раз. Друге, я впевнений, в парламенті буде 226 голосів в новому парламенті за відставку Зеленського. Тому що ту політику, яку проводить Зеленський, втрата на міжнародній арені всіх позицій, повна економічна провалля в країні, втрата енергонезалежності, прямі зловживання, пряма корупція, оточення Зеленського – все це підстави для імпічменту. І вони чого сьогодні намагаються знищити? І Конституційний суд, і Верховний суд. Тому що і Конституційний, і Верховний – це ті важливі елементи в процедурі імпічменту. Вони сьогодні хочуть мати контрольовані Верховний і Конституційний суд. У тому числі для того, щоб перенести парламентські вибори. Вони на абсолютно повному серйозі обговорюють сьогодні питання придумати шахер-махер, фактично займається шулерством для того, щоб перенести парламентські вибори на рік. По Конституції вони відбуваються в останню неділю жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради. Це значить, у жовтні 2023 року мають бути строкові вибори. Вони хочуть перенести їх на жовтень 2024 року. І вони для цього розглядають варіанти. Або зміни Конституції, у що я мало вірю, бо 300 голосів навряд чи під це буде, або роз'яснення ручного Конституційного суду, який коли же й Кучмі роз'яснення давав, що його другий термін не другий. От вони, Зеленський, зараз форсує призначення двох суддів за квотою президента, фактично на місце якого немає. Це заганяє країну в глибочайшу конституційну кризу. Ми фактично отримаємо керований Зеленським Конституційний суд, який буде малювати зі стелі, як і Януковичу малювали, Конституцію скасували, так само вони планують робити зараз. Тому ви, коли задали питання, який вихід, я за еволюційний шлях, за дострокові парламентські вибори. Але коли Зеленський заганяє країну в конституційну глибоку кризу, коли Зеленський намагається узурпувати владу, я не виключаю, що це може закінчитися Майданом. Ну, дивіться, для дострокових парламентських виборів необхідні декілька умов, і всі вони залежать не від народу.
вони залежать від діяльності Верховної Ради. Хоча, якщо згадати, вони залежать від Володимира Зеленського, який минулу Верховну Раду розпустив, саме дивлячись на якісь рейтинги довіри до парламенту. Тож, чи бачите ви якусь перспективу для цих доцільних дострокових виборів? Чому вони мають відбутися і як? По-перше, Володимир Зеленський має бути послідовним. Якщо попередній парламент він розпустив через низький рейтинг, то в нинішнього парламенту рейтинг ще нижчий, ніж у попереднього парламенту. Тому, якщо ти вже той розпускаєш за це, то і цей розпускай. Це перше. Друге. Сьогодні в парламенті фактично немає монокоаліції. Українців влада обманює, коли стверджує, що в парламенті є монокоаліція із однієї фракції «Слуга народу». Та фракція перебуває в стані розпаду. І вчорашнє оголошення про створення Разумкової групи, у тому числі із десятків депутатів «Слуги народу», підтверджує це, що монобільшості немає. Сьогодні в парламенті фактично є олігархічна більшість за участі Зеленського, Коломойського і Веревського. І тому українці не обирали цю коаліцію. Українці не обирали олігархів Коломойського і Веревського, щоб вони створювали коаліцію із Зеленським у нинішньому парламенті. Тому українцям треба сказати чесно. Партія влади «Слуга народу», а насправді перетворились у слуг власної кишені і в слуг конвертів з доларами, розвалилася, створили олігархічну коаліцію. Тому на вибори не з олігархами, не олігархам податки знижувати. Веревському податки знижують, Коломойському то газом, то електрикою вертають бабки, які він, видно, десь по тим ділиться з ними. До народу йдіть, народ – джерело влади. Нехай люди вибирають нову коаліцію, нову парламентську більшість і новий уряд. А не олігархи разом із Зеленським. Давайте про олігархів поговоримо. Дивіться, є думка, Володимир Зеленський на цьому тижні підписав закон про олігархів. Є думка, що зараз олігархи, ті, які менш стійкі, вони будуть домовлятися з Офісом Президента, зокрема, про те, щоб не бути внесеним до реєстру олігархів. Як вам здається, ну, по-перше, чи будуть такі перемовини, по-друге, який може бути чек за невходження до списку олігархів? Подивіться рішення так звані санкції РНБО. Коли за гроші то включають, то виключають із списків. Це не Рада національної безпеки, це Рада корупційної небезпеки. Якщо можна будь-яку людину за гроші включити в санкційний список, от так само торгуватимуть списком олігархів. Хто занесе, хто профінансує майбутню виборчу кампанію партії влади? Чиї телевізори будуть правильно висвітлювати політику Зеленського? Тих у списках не буде. А хто не ділитиметься грошима, хто по телеку показуватиме правду, того будуть включати в список олігархів. Я вважаю, впевнений у тому, що головна мета оцього так званого антиолігархічного закону одна – це знищити свободу слова в Україні, щоб забрати ручне управління подоляків і Зеленський телевізор, щоб перед виборами показували виключно те, що вигідно нинішній владі. Тому за оце, за свободу слова, нам треба боротися і зробити все, щоб була можливість отак з вами в студії сидіти на прямому каналі і говорити, обговорювати владу. Тому що влада чого хоче знищити свободу слова? Може хтось із глядачів подумає, да що там свобода слова? Її ж у холодильник не покладеш? Ні, я скажу, що коли свободи слова нема в країні, це немає економічного розвитку країни. Це бідність в Україні, це залежність і це пустий холодильник у кожного глядача. І можуть покласти тільки туди касету із фільмом «Слуга народу». І дивиться, коли желудок бурлить і їсти хочеться, включаєш цю казку брехливу, солодку, і дивишся. А потім дивишся реальність. А реальність зовсім інша. Це корупція влади, це офшори Зеленського, це космічні тарифи, це непідйомні ціни в магазинах. Коли олігарху Веревському знизили податок, а олія, яку він виробляє, в 5 разів дорожча стала. І платять за це українці. Це втрати позиції на внутрішній, на міжнародній арені. Оце реальність. І влада хоче накласти зашморг на свободу слова, щоб люди не знали цієї реальності. Щоб хавати їм туфту всяку, і цією туфтою йти на вибори, щоб голосували. Тому свобода слова – це ключ до розвитку країни, до нашої сили, до розвитку економіки. І взагалі правда. Люди мають право знати правду. Все. Підтримую на 100%. Тому спитаю, ви залежні від олігархів? Я? Від яких? Я залежний від українців. Серед українців олігархів немає. Говорять про Рената Ахметова. Я від Рената Ахметова? Я залежний від українців, які за мене голосують.
Мільйон людей за мене голосує на кожних виборах. От я від них залежний. Я хочу бути залежний від 2 мільйонів, від 10 мільйонів, від усіх, хто за мене голосує. Давайте поговоримо про ситуацію на кордоні. Як вам здається, чому українська влада не довіряє американській розвідці, яка говорить про концентрацію військ на україно-російському кордоні, а ми, і саме під час, до речі, нашого ефіру, я бачив заяву речника президента, який сказав, що він фактично, як я його зрозумів, він повторив те, що казав пан Данілов, що це все дезінформація. Чому так відбувається? А чому українська влада злила Вагнергейт, який українські спецслужби проводили разом з американськими і іншими спецслужбами? Тому що українська влада і ті, хто сьогодні в українській владі, це або пряма російська агентура, або вони дуже хочуть сподобатися Путіну. Бо розраховують, що знайдуть у очах мир і таким чином вирішать проблему повернення миру і Донбасу. Все це ілюзія. І на превеликий жаль, 3 роки перебування в президентському кріслі, Зеленський, на жаль, цього й досі не зрозумів. Він вважає, що зливати секретні операції спецслужб і принижувати наших партнерів, розказуючи, що ту інформацію, яку вони дають, неправда. А що правда? То, що російські ЗМІ крутять? Чи то, що ваші партнери з Росії розказують? Це правда. Так правда, ми бачимо. Он сьогодні знову один загиблий військовий і 2 поранених від російської зброї. Тому українська влада, вони перед виборами обіцяли встановити мир за 2 тижні. Вони вже 3 роки при владі. Миру не було, і, на жаль, ми сьогодні ще далі від миру, ніж були 2 роки тому, коли Зеленський прийшов до влади. Ви прогнозуєте, що ті перемовини, про які говорять, зокрема в опозиції, між Зеленським і Путіним, можуть відбутися? Так, я абсолютно не виключаю. Більше того, я впевнений, що вони тривають, вони продовжуються. І я навіть не впевнений, чи наші партнери знають про ці переговори. Угу. Тому що, наші ж хитро зроблені, вони вважають, що вони можуть всіх перехитрити. Я вважаю, що це величезна небезпека для майбутнього країни і для національної безпеки країни. Коли вищі посадові особи держави, нашої держави, вони хоч і тимчасові, але вони сьогодні керують нашою державою. Коли вони ігнорують повідомлення партнерів, коли вони зневажають ці повідомлення, то вони нас можуть залишити без партнерів. Ці партнери просто перестануть ділитися розвідувальною інформацією, і вони просто скажуть: окей, вас це не цікавить, чому нас це має цікавити? І я вважаю, що це спеціальна політика. Зараз на Банковій проводиться, щоб залишити Україну без партнерів. Згадайте заяви Данілова, то на Німеччину наїжджає, то на Францію наїжджає, то ще на когось наїжджає. Я теж не сказав би, що ми дуже задоволені, да? Але у них є свої інтереси. Ми не можемо їх змусити відстоювати національні інтереси України. Вони відстоюють свої власні інтереси, а ми, українці, повинні свої відстоювати. Але при цьому навіть серед протиріч шукати спільне, те, що нас об'єднує, а не розкидуватися партнерами. Тому що коли ми залишимося один на один, так у 1918 році на Версальській конференції, коли Україна не отримала міжнародного визнання, ми, більшовики, захопили нас. І плата, голодомор, репресій і мільйони вбитих українців. Тому сьогодні залишиться один на один з Росією. Це величезна небезпека для майбутнього нашої країни. Тому партнерами не треба розкидатися. У цьому світі дуже важко знайти друзів. Дуже легко зробити з друзів ворогів. Мистецтво полягає в тому, щоб з ворогів зробити, якщо не друзів, то хоча б нейтральних. Угу. Останнє питання. Ви вже згадали слово Майдан. За 2 тижні ми будемо відзначати річниці майданів наших. Все ж таки, якщо відверто, люди готові зараз захищати себе на Майдані? Я впевнений. Коаліція Зеленського-Коломойського може довести країну до Майдану. Угу. Я дуже цього не хочу. Тому що Майдан – це не на танцпол вийти. Це величезні моральні жертви, це величезні фізичні жертви, це величезні потрясіння для країни. І тому ні Зеленський, ні його партнер Коломойський не повинні доводити країну до Майдану, як це зробив Янукович. Угу. Я сподіваюся, що в них вистачить розуму припинити шлях до узурпації влади, до переслідування політичних опонентів, до обмеження прав опозиції, до обкрадання українців і України, до втрати міжнародних партнерів. Тому що ми їм просто не дамо цього зробити. Я впевнений, що ми зможемо їх зупинити. Дякую. Дякую дуже. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був гостем «Анатомії тижня».